Я хочу подякувати своїй жін за школу, я хочу подякувати Богу за чудову школу, бізнес-школу, яка відбулася щойно. Я дякую Богу за всіх випускників, які отримали сертифікати. Я дякую Богу за кожного з них, що вони мали це бажання. Я хочу також звернутися, хто буде бачити, хто буде чути. Приходьте до школи, до бізнес-школи. Бізнес-школа сьогодні допоможе вам в багатьох речах розібратися. Як жити, як працювати, як заробляти, як витрачати ці кошти, куди інвестувати. Тому відноситись серйозно до того, що ми можемо сьогодні зробити. Ісус Христос сказав, ідіть і навчіть. Тому давайте ми будемо виконувати те, що сказав Ісус.